Хочу пожелать вам крепкого здоровья, ну и чтоб у вас всегда все было. И вам за это ничего не было. Хорошего настроения. Почули знайомий голос? Не дивитись, адже акторська майстерність і володіння власною вимовою творить дива. Казкова філія палацу Діда Мороза розташувалась у Дніпропетровському міському театрі «Ляльок». Цього року чарівні персонажі дарують юним і дорослим глядачам прем'єрний новорічний спектакль. З 26 по 10 января в 11-13 часов ми чекаємо всіх жителів нашого міста, маленьких і больших, на наші спектаклі і масовки. Перед кожним спектаклем у нас Дід Мороз, Снігурочка і символи уходящого і наступаючого року грають з дітьми, а після Дід Мороз зі Снігурочкою дарять головний подарунок нашого театру – прем'єрний спектакль, який називається «Шурочка, Снігурочка». Як і всі спектаклі в театрі кукол, цей спектакль учить основополагающим чертам, которыми должны обладать дети. Это доброта, терпение, великодушие. Котрий рік поспіль міський театр «Ляльок» зустрічає не лише місцевих глядачів, а й візитерів з усієї області. Жителі Марганцю, Дніпродзержинська та інших куточків Дніпропетровщини бронюють білети заздалегідь. От бачите, невеличка зала на 53 крісла вмістила творчий колектив зовсім юних мешканців Новомосковська. Батьки привезли маленьких театралів, щоб діти змогли перейняти досвід акторського мистецтва у старших побратимів. Ну, ми даримо свою любов і радість дуже просто. Ми виходимо, дивимося діткам в очі. Вот, мы понимаем, что они очень хорошие, они ждут праздника, они ждут театр, они ждут чудес. Вот, и вот этот вот контакт Деда Мороза, Снегурочка, вот, когда ребенок видит этих персонажей, он ждал целый год их. И вот мы выходим, мы с ними играем, у нас есть прекрасные игры, музыкальные, танцевальные, все это находится здесь у нас в театре. Вот такими играми, чудесами мы пытаемся задарить детей этой радостью своей. Да, и главное, что эти дети очень верят в нас и в чудо, которое мы им приносим. У ляльковому театрі раді бачити не лише маленьку публіку. Спектаклі відвідують діти віком від 3 до 72 років. Найстарші глядачі, кажуть, є навіть більш вдячними, плескають гучніше та щиріше радіють святу. Щастя! Здоров'я! Успіхів! І много-много подарків! Юлія Красовська, Тарас Іванов, новини 9 каналу.